Українська вишиванка – справжнє диво. У ній народу код його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Бо в ньому все – ліс, гори і долини, і річечка, маленьке джерельце, рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це. І гордо йди, у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. А над світом, гляньте, а над світом українська!